виходить, у нас тільки доброго, доброго ранку, і так, добрий день, і добрий вечір. Добрий день і добрий вечір. В Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Потушняка розпочав роботу мовний клуб «Говори українською». Крім вивчення граматики, фонетики, лексики, присутні також спілкуватимуться на різні теми, слухатимуть музичні твори та читатимуть українську літературу. Уроки безкоштовні, їх тривалість – 1 година. Розпланувала так, що ми говоримо про найпоширеніші помилки в мові. Далі будемо говорити, вчити якісь нові слова, щоб люди збагачували свій словниковий запас. Головне, щоб люди почали говорити українською, бо є багато людей, які кажуть, що вони розуміють мову, вони знають українські слова, а в них бар'єр до спілкування, почати просто страх говорити. І ми будемо намагатися ламати ось цей страх. До першого заняття долучився й вимушений переселенець з Харкова. Чоловік перейшов на українську у 2014 році. Нині має на меті вдосконалити свої знання. У Харкові активно там українізував своє місто, українізував до повномасштабного вторгнення. І для мене я приєднуюсь до мовного клубу, хочу підвищити своє знання з українською, спілкування, ну і плюс у вас дуже гарний закарпатський діалект. Уроки з української мови актуальні не тільки для внутрішньопереміщених осіб, а й для всіх закарпатців та навіть бібліотекарів. Тож співробітники закладу також радо долучились до обговорень. 100% буду відвідувати, тому що, як я сказала, коли ми знайомилися на клубі, я проживаю в Закарпатті, народилася тут в Ужгороді, і дуже багато слів, які я вживаю, закарпатських, інших іноземних, які тут проживали і так далі. Я відчуваю, що мені вони заважають у розмові, особливо коли це в якихось офіційних якихось таких виступах і так далі, то я відчуваю, що вони мені заважають 100%, і тому їх треба прибрати з розмовної мови, навіть з такої, як спілкуватися з друзями чи ще десь. Проходитимуть уроки щосереди. О 15:00 всі бажаючі можуть завітати до закладу та вдосконалювати свої навички володіння українською мовою.